У Запоріжжі взяли кримінального авторитета з Грузії. Так званого Ходжу Руставського, він же Кевлішвілі, торік вже затримували у цьому ж місті. Тоді його депортували на батьківщину. Суд заборонив іноземцю в'їзд до України на 5 років. Але оперативники знову натрапили на кавказького гостя. Він переховувався у помешканні в одній з багатоповерхівок. Затримали авторитета без жодного пострілу, хоча той мав озброєну охорону. Даний громадянин має статус вора в законі, который влиял на криминогенную обстановку Юго-Восточной Украины. В настоящее время окружным административным судом вынесено решение на принудительную депортацию за пределы Украины. В міліції кажуть, Гоча Руставський не втримався від повернення до України, оскільки має тут кримінально-бізнесові інтереси.